Вітаю вас всіх, хто щойно приєднався до телеканалу «Миколаїв». Ми працюємо у прямому ефірі, це вас хвилює. А ми з вами сьогодні будемо хвилюватись про пенсійні виплати в 2016 році. Наш контактний телефон 76-92-42, телефонуйте нам, і ми будемо вам відповідати разом з нашою сьогоднішньою гостю. Начальником головного управління пенсійного фонду України в Миколаївській області Наталії Єфрімовій. Наталья Васильевна, здравствуйте. Здравствуйте. Очень-очень рада вас видеть в нашей студии, тем более вам всегда есть что сказать нашим телезрителям. И вы не боитесь никаких самых острейших вопросов. Наталья Васильевна, прошло сегодня уже март, прошло 2 месяца в нашей стране. И будьте добры, что с пенсионными выплатами? Какая картина на сегодняшний день вырисовывается у нас? На сегодняшний день наши пенсионные выплаты пенсионерам проходят по графику день в день. Единственное, что, знаете, быстро к хорошему привыкаешь, а сегодня пенсии пенсионерам, которые получают через банк, финансируются с Киевом день в день. То есть вот сегодня 10 число, пенсионеры, которые 10 числа получают пенсию, они ее получат. Но они ее привыкли всегда получать или на день раньше, или утром уже, то сегодня пенсионеры получают уже после 5 часов вечера, после 17, потому что финансирование приходит после 14 часов, пока нас профинансируют, мы другие банки, и проходит дальше уже зачисление на счета пенсионера. Но, тем не менее, нарушений нет. Пенсионеры наши знают, что январскую пенсию почти 90% наших пенсионеров получили в конце декабря. И далее, пока мы не нарушаем режим выплаты, несмотря на то, что отчисления на социальное страхование по тарифам для предприятий плательщиков намного уменьшилось. У работающих пенсионеров совершенно уже не взимается 2% или 5% для госслужащих в пенсионный фонд. Поэтому посмотрите все работающие, посмотрите свои табулеграммки, отчислений в пенсионный фонд уже не взимается. Несмотря на то, что предприятие за вас отчитывается, и уплачивают уже не 40, не 36%, а только 22%. Финансирование позволяет, эта сумма накопительная позволяет финансировать своевременную выплату. Нашей области нужно 550 миллионов ежемесячно. 550 вот. Миллионов ежемесячно, это да. Для Николаевской области. Это только Николаевская область. У нас 336 тысяч пенсионеров, которые вот ежемесячно сегодня эту сумму получают. Значит, к нам есть вопросы и в этом году. По прошлому году, с января прошлого года, вдовам военнослужащим, мы рекомендовали всем обратиться для того, чтобы произвести перерасчет пенсии, как я говорю, вероятности увеличения, если они перейдут на пенсию по потере кормильца. Наталья Васильевна, извините, пожалуйста, у нас есть звонок. Может быть, пожалуйста, послушаем? Давайте. Здравствуйте, мы вас слушаем. Говорите, пожалуйста. Наталья Васильевна Ефремова отвечает на вопросы. Будь ласка, что, перейдите на державную мову? Вы вживаете неверное слово. Я чую вас, я перейшла на державную мову. Наталья Васильевна, спасибо вам за ваши корректные замечания. Мы обязательно перейдем на державную мову, наш дорогой телезритель. Наталья Васильевна, я продолжу. Пожалуйста. Вдовы військовослужбовців до нас звертаються для того, щоб визначити собі, чи доцільно, чи недоцільно їм отримувати пенсію по втраті годувальника. Якщо їм це вигодно, ми їх пропонуємо написати заяву і з дати подачі заяви ми припиняємо їх пенсію і переводимо на пенсію по втраті годувальника. Але я хочу сказати, що звертаючись до наших дописувачів, я бачу, що не всі в минулому році скористались такою можливості. І сьогодні, на сьогодні, я пропоную всім вдовам звернутися до органів пенсійного фонду з такими заявами для того, щоб визначитись, яку пенсію їм краще отримувати. Хочу сказати, для вдів таких пенсіонерів мінімальна пенсія –
Це 2148 гривень. Це дві мінімальні пенсії, які у нас є. 1074 одна, а дві – це 2148. Це буде мінімально. Пожалуйста, у нас ще є дзвінок. Здравствуйте, ми вас слухаємо внимательно. Здравствуйте. Наталья Васильевна, да? Да, Наталья Васильевна Ефремова. Тут такой вот вопрос. Вы можете точно сказать, во сколько сейчас на пенсию идут? Потому что разговоры разные. С этим, вы знаете, политика и... Кто идет? Есть вот эта долевая, там, которая там по возрасту и все такое. Ну, яка вас хвилює пенсия? И за сколько времени документы нужно? Ну, вы поняли. Потому что многие не успевают и... Получается, каждый по-разному говорит, и сейчас такое творится. Ну, вы поняли. А будьте добры, какая, дорогой телезритель, какая лично вас интересует пенсия? Долевая или полная? А долевая сколько должно быть? Есть она еще или нет? Вот, меня интересует. У яка у вас профессия? Я строитель. Якщо ви будівельник, так? І маєте право на пільгову пенсію, вам треба привести документи додаткові. Вам пенсія зменшується на 5 років. Але для того, щоб вам призначити однієї лише трудової книжки, недостатньо. У вас записан недостатньо. Вам принести треба уточнюючі довідки, що ви ким були будівельником, муляром, чи зварником, чи що ви будували, які об'єкти. У вас повинна бути, якщо на яких професіях треба, і атестація робочого місця. Це треба визначатись по вашій трудовій книжці. Ви можете... Будь-який термін. У нас на сьогодні в районних управліннях щоденний прийом громадян іде. Будь ласка, заходьте, можете і в головне управління підійти, принести трудову книжку. Вам порадять, які довідки, з якого підприємства вам треба уточнюючи принести, для того, щоб визначити вік. Ви, якщо у вас будуть всі довідки, ви можете скористатись на 5 років раніше. Але якщо не буде, то це буде пропорційно тим довідкам, які ви зможете донести нам для того, щоб визначитись. Це ваша пільгова пенсія буде. Але якщо ви вже задали питання, яким чином кому призначається, то хочу вам сказати, що для чоловіків вік 60 років так і залишився. Для жінок він йде пропорційно на сьогодні по шкалі. Кожна жінка вже визначилась, в якому році вона вийде на пенсію і вже... От-от прийде, що і вони будуть іти, вже оформлюватися в 60 років для призначення пенсії. Для того, щоб звернутися, в пенсійних фондах є об'яви і перелік документів, які треба вам для того, щоб призначити пенсію. Обов'язково трудова книжка, обов'язково паспорт, код, військовий квиток, якщо він, документи про навчання. Єдине, що з 1 січня змінилось, це те, що ми не беремо довідки про заробітну плату для нарахування до липня 2000 року. Ми до 31 грудня ці довідки брали, на сьогодні ми їх не враховуємо, ми беремо, але відмовляємо, бо по закону такі довідки ми брали лише до 1 січня 2016 року. З 2016 року пенсія вам розраховується по тим документам, які є у нас в матеріалах персоніфікованого обліку особисто по кожному пенсіонеру. І з цієї суми ми розраховуємо його пенсію, пенсіонера, який до нас звертається. І тут нема. Єдине, що я всіх прошу, коли ви звертаєтесь на консультацію і вам кажуть, що да, у вас вже є можливість надати, є принцип призначення пенсії, бо пенсії кожна людина може декілька призначити і по інвалідності, і по віку, і за вислугою років, і військову, то треба визначити, яку пенсія призначається одна,
І для того, щоб призначити, треба обов'язково написати заяву. До заяви треба додати всі необхідні документи, які є. Вам можна і цікаво, ви молода людина по голосу чутна, зареєструватись в органах пенсійного фонду на веб-кварталах. Наталья Васильевна, у нас уже есть еще один звонок, может быть, послушаем еще? Будь ласка, да, извините, давайте. Пожалуйста. Здравствуйте, мы вас слушаем внимательно, говорите. Добрый день. Здравствуйте. Доброго дня. Мне 77 лет, у меня 50 лет стажа. Вот 2013 года повышалась, когда пенсия, и сейчас повышалась в том году. Мне почему-то не платят за стаж и за переработанные годы. Всегда платили, а сейчас не платят. Почему? Я могу вам сказать, что вам платят. И если нужно, вы назовите в студии, запишут вашу фамилию, имя, отчество и адрес обязательно, и мы вам пришлем домой распечатку, где мы вам напишем, сколько вам платится за стаж. То есть вы хотите сказать, что за стаж мы платим обыкновенный. Вы ушли в то время, когда вам нужно было 20 лет стажа. За 20 лет вам начислена пенсия. За каждый сверхнормативный, вы говорите, 50 лет. Значит, за каждый сверхнормативный год, то есть это получается за 30 лет, вы получаете дополнительно 30% к пенсии. Но я не могу сказать, какая доля вашей пенсии. Это не обязательно минимальная пенсия. Ваша расчетная величина пенсии вот из этих по 1% за каждый сверхнормативный год вам доплачивают. Это обязательно. Другого пути, механизма у нас нет. Почему вы не почувствовали увеличение с сентября 2015 года? Я вам объясню почему. Потому что на момент, когда в сентябре месяце, а принято это решение было правительством в октябре месяце, с сентября, повысить минимальную пенсию, а вы за сентябрь месяц уже получили ее, и получили вы ее с индексацией. Мы вернулись на сентябрь, мы сделали вам расчет пенсии за сентябрь, вернее, перерасчет. Мы увеличили вам базовый ваш размер с учетом вашей суммы за сверхнормативный стаж. Но индексация вам в этом случае была в сентябре не положена, и мы ее уменьшили на вот ту сумму повышения. И она получилась сумма так на так. Поэтому вы, когда вы получите расшифровку за август месяц и за сентябрь, сумма в итоге будет одинакова, но составляющая выплат будет разная. Все-таки разная, да? Да. Потому что за выслугу с сентября увеличится и уменьшится индексация. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, це вас хвилює. Наш контакт на телефон 76-92-42, телефонуйте нам. У нас сьогодні в гостях начальник Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Васильівна Єфремова. Наталія Васильівна, ми з вами говорили о пенсійних виплатах іменно вдовам воєнних пенсіонерів, наскільки я пам'ятаю. Да, ну, вдовам я всі зрозуміли, що треба подати, звернутися і подати. Звіните, у нас знову є звонок. Будь ласка. Здравствуйте, мы вас слушаем. Алло, добрый день. Здравствуйте. Доброго дня. Я с Казанки. Моему чоловікові Іммануїленко Анатолію Павловичу выплачивалась пенсия еще с детства. Сейчас ему уже 74 года. Мы одерживали пенсию по утрате кормильца. Теперь тоді ми перейшли, як він перейшов на загальну пенсію, перейшли на загальну пенсію. Тепер нам додали письмо, вислали, щоб ми написали заяву про поновлення пенсії по втраті кормильця. Батько його погиб на фронті. Так. Я ж вам казала, що йому буде вигідніше, у нього буде мінімальна пенсія 2148. Правильно. Правильно. Ну я в тому справі, що в нього була там помилка, як писали там, що він погиб на війні, буква там фамілії неправильна. Тоді виплачували, довго йому виплачували.
Тепер нам сказали, щоб ми подавали на суд, і через суд аж 2 місяці пройшло, поки рішення суду признали, що це батько. Це правильно чи ні? Так. Ви розумієте, для того, щоб ідентифікувати документи, у вашого чоловіка в свідоцтві про народження були написані букви, ну, зачастую Е, І, Є, Е, І. Ви розумієте, про що? І для нас одна буква – це вже інша особа. На той час, коли був жив його батько, кодів ідентифікаційних не було, і звірити, чи це ця людина, чи просто якась інша, неможливо. І для того, щоб це визначити, таким чином поступають, ну, це найлегший варіант вирішувати питання через суд, признавати, що це його батько. На що ви правильно і пішли, і згодились, не гаяли час. Тому що ми ж потеряли, скільки місяців вже ж потеряли. Ви розумієте, це що ж втратили? Якщо казати, я вам більше кажу, ви могли перейти з 1 січня 2015 року. От бачите, сьогодні ви ефір подивилися, я першим почала з того, що вдови, коли я тут, я зразу кажу, вдови, ну, він не вдівець, але теж по втраті годувальника. Але у нас багато і вдовів, які ще не перейшли, вони вагаються. Наталья Васильевна, еще один звонок. Здравствуйте, мы вас слышим. Говорите. Можно говорить? Да, да, говорите. Так, скажи. Ну, у меня умер сын 1,5 года тому назад. Сын? Да. И меня интересует, сколько моему внуку положено по потере кормильца пенсия. Ви розумієте, тут я не можу вам зразу так сказати, скільки положена йому пенсія. Помер ваш син, і я, ну, не про вас кажу, вибачте, зразу. Зразу определяється, вообще положена чи таку, ну, цій дитині пенсія по втраті годувальника. Чому? Тому що якщо немає стажа у батька чи у мати, яка погибли, пенсія по втраті годувальника не призначаємо. Ми призначаємо тільки лише страхові пенсії, коли батько, ну, тобто померла особа до цього працювала, напрацювала певний стаж страховий, ми розраховуємо його пенсію і вже від цієї пенсії виплачуємо по втраті годувальника 50% на дитину. І сказати, чи має право, ви ж задали, скільки, чи має право, чи ваша взагалі має право, я сказати такого не можу. Ви можете залишити свої реквізити, я заберу і письмово вам надамо відповідь. Спасибі всім, хто нас чує, хто телефонує. Бачите, ми з вами балакали про вдівців, і на сьогодні опять йде питання, що люди не всі звертаються і кажуть, ми втратили. Розумієте, на сьогодні вже хто не звернувся, то втратив вже 14 місяців пенсії по переводу, але без заяви. І пенсіонер не восповнюється. Ця пенсія переводиться період з дати подачі заяви. Подачі. Якщо людина не звертається, ми самі нікого нікуди перевести не можемо. Извините, у нас є дзвінок. Здравствуйте, ми вас слышим. Говорите, пожалуйста. Я вийшов на пенсію у 2010 році. Так. Короче, я 10 років платив по працівникації добровільно пенсійний фонд. І коли мені начислили пенсію, якщо б я не платив пенсійний фонд, в мене була б пенсія 3500. А так, як я платив пенсійний добровільно, мені все начислили пенсію 1585. Я вибачаюсь, яким чином ви платили добровільно? Я платив за стаж, щоб мені йшов стаж. Ну, я не зовсім зрозуміла, як це було. Пенсійний фонд, він не треба було платити, то ви б отримали 3500 пенсії. Хто вам порадив платити добровільно? Ну як, тоді ж була по телевізору, що платіть пенсійний фонд, заробляйте стаж, тому подобне все. Ну, вам треба було стаж. Років. Ви розумієте? Якби не платив, ви получав пенсію 3600. Так, виходить, 3600. Ви знаєте, я не дивлячись на те, що я керівник,
І у мене підлеглі, які працюють і нараховують, але ті підлеглі, які дають консультацію, що ви могли б отримати 3600, 3700 і, чи інше, є платежі в пенсійний фонд. Ви платили з мінімальної заробітної плати. Це вам і рахується мінімальна заробітна плата. Коли ви застрахувались, я не можу сказати, ви застрахувались добровільно сплату по старому закону до 11-го року. Для того, щоб вам призначили пенсію, вам треба було 5 років стажу. З 11-го року вам треба 15 років стажу. За який період ви доплатили? Якби у вас, а у вас в 10-му році, да, треба було 5 років. Якщо у вас було 3, вам би не призначили. Ви застрахувались, ви, ну, в 10-му році ви пішли, ви молода людина, ви розумієте порядок розрахунку пенсії. Але все одно 3500 не сплачувало би. Ну, з такої суми, ну, є, у нас є підприємці, які дуже, на сьогодні всі грамотні люди. Ну, у нас є веб-сайт, у нас дуже багато людей зареєстровані на веб-порталах. Вони заходять, бачать свої платежі, там є пенсійний калькулятор. Вони підставляють свої перерахунки з персоніфікації, і вони на кожну мить знають якби умовний розрахунок своєї пенсії. Люди всі дуже грамотні. І є люди, які сплачували з потолка, і на якийсь момент хтось сказав, що ну, не все сповна розуму, що платить з потолка заробітну плату, бо не на, всю заробітну плату нараховували страхові внески. Він пішов з мінімальної. Декілька років платив з мінімальної. Потім, коли призначили пенсію, він каже, у мене пенсії 5200, а якби я не платив з мінімальної, якби я... давайте я доплачу. Не можна. Наталія Васильівна, в нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Будь ласка. Здравствуйте. Здравствуйте. Наталья Ивановна. Я слушаю. Наталья Васильевна. Можно задать вам вопрос? Да, пожалуйста. У меня мужу 63 года. Так. Он получает 3000 пенсии. Так. А сейчас он сильно запалил, у него отказали почки. Он на диализе. Ему дают первую группу. Первая группа 1300. Мы можем остаться на своей пенсии или просто на группе быть? Пенсія 1300? Да, на первой группе инвалидности. Значит, пенсия рассчитывается точно так же, пенсия по инвалидности рассчитывается точно так же, как пенсия по возрасту. Единственное то, что первая группа, это выплачивается в размере 100% пенсии по возрасту, вторая группа выплачивается в размере 90% пенсии по возрасту, и третья группа в размере 50% пенсии по возрасту. Но если вашему мужу дают первую группу, вы должны обязательно ее принести, и за первую группу еще выплачивается, ну там очень маленькая сумма на уход. Поэтому он... Ну, я с ним по уходу, да. Вы по уходу и через соцзащиту, да, оформили? Я еще не оформила. Нам 14 числа дают первую группу. Да, значит, вы оформитесь в соцзащите на уход, и вам будет идти и стаж. Это не у нас, это в управлении, в департаменте социального захисту населения. Значит, вам там будет идти стаж, если вы не пенсионерка. Пенсионерка. Пенсионерка? Да. А, ну тогда стажа не будет. Ну, вы оформите. А у нас мы ему будем доплачивать, ну, по-моему, 50 гривен на уход, как инвалиду первой группы. Угу. Наталья Васильевна, у нас еще осталась хвилинка. І за цю хвилинку що ми можемо ще розповісти глядачам? Хочу обратить внимание пенсионеров, у которых есть, сейчас скажу, потому что это тоже новое, только с 1 января 2016 года, есть такое понятие, где-то себе записала, то есть военнослужащие, которые имеют стаж военнослужащих, вот, я извиняюсь, но ветеран воинской службы.
Значит, вот те, кто имеет право ветерана воинской службы, те обязаны, ну, обязаны и не получают пенсии, они работают на спецдолжностях в органах государственной власти, то есть государственные служащие и получают пенсию по госслужбе, или сегодня они не получают эту пенсию и как военнослужащие, они имеют право нам сегодня принести вот эти удостоверения, и мы им будем возобновим пенсию, опять же таки с даты подачи заявления и вот этого удостоверения мы возобновим пенсию, несмотря на то, что вы работаете на спецдолжностях. Наталья Васильевна, большое вам спасибо. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про пенсійні виплати в 2016 році. Разом з начальником головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Наталією Васильовною Єфремовою. Ми з вами хвилювались, але зараз не хвилюйтесь. На все добре.